Всім привіт! Вітаю вас на каналі VEC.UA. Ми продовжуємо знайомитись з Revit та зі світом BIM. Тема сьогоднішнього відео – створення робочого проєкту. Ми з вами розглянемо основні процеси створення проєкту та налаштування його параметрів. Перше, з чим ми з вами познайомимося, це шаблони проєктів. Правильно обраний шаблон проєкту спрощує роботу, забезпечує дотримання стандартів та ощадить час на розробку проєкту. Що ж, перейдімо безпосередньо до Revit. Відкривши Revit, нас зустрічає стартова сторінка, з якою ми вже з вами знайомі. Ми зупинятися на ній не будемо, а відразу перейдемо до створення проєкту. Щоб створити проєкт, треба в розділі Models натиснути кнопочку New. Натискаємо New, відкривається відповідне нове вікно, в якому ми зможемо обрати, що саме ми хочемо створювати, проєкт чи шаблон проєкту. І також ми можемо обрати шаблон проєкту, на основі якого ми будемо створювати нашу нову модель. Так, давайте ще трошки більш детально розглянемо це вікно, особливо шаблони проєктів. Якщо натиснути на цей випадаючий список, ми можемо побачити перелік найуживаніших шаблонів проєкту. Так як тут зібрані не всі шаблони, якщо нам треба якийсь інший шаблон, ми можемо натиснути на кнопочку Browse і відкриється файловий провідник, в якому ми можемо обрати той чи інший шаблон. Відповідно, обрати той, який нам потрібен. Якщо ми перейдемо на крок вверх, ми побачимо, що в папці шаблони є ще 3 додаткових папки. 2 з них – це шаблони проєктів, які розбиті по системі вимірювання. І в 3-й папці ми можемо знайти шаблони проєктів, які розбиті по країнам. Давайте на прикладі 3 проєктів розглянемо основні відмінності між шаблонами. Створимо 3 проєкти. Перший проєкт на основі архітектурного шаблону, другий проєкт на основі механічного шаблону і третій проєкт без шаблону. Тож створюємо наші проєкти. Перший ми створимо на основі архітектурного шаблону. Натискаємо ОК. Тепер повертаємося на наш стартовий вид і повторюємо те ж саме. Кнопочка New, обираємо шаблон. Наступний шаблон ми оберемо механічний. Тут обираємо проєкт, натискаємо ОК. Так, і залишається у нас проєкт без шаблону. Натискаємо ОК. Як ми бачимо, Revit запитує у нас, яку систему виміряння використовувати, так як ми не використали жоден із шаблонів. Давайте для прикладу оберемо імперську систему. Після того, як ми створили наші проєкти, давайте трошки підправимо наш робочий простір. Так. Навіть трошки більше, щоб нам зручніше було розглядати наші відмінності. Так, відкриваємо архітектурний шаблон. І давайте перше, з чого ми почнемо, це будуть наші види. Так, ми розглянемо різницю в видах та їх кількості. Тож, якщо ми проглянемо проєкт на основі архітектурного шаблону, ми побачимо, що в нас вже доступні деякі види, вже попередньо створені в цьому шаблоні. Ми бачимо 3 види для планів поверхів, 2 види для планів стель, і також ще в нас є Elevations, це у нас фасади. Давайте проглянемо механічний шаблон. В механічному шаблоні вже цих видів більше. Як бачимо, вони навіть згруповані по системам. Якщо ми поглянемо в проєкт без шаблону, то тут ми побачимо, що тут присутні лише 3 якихось базових види. Так, з видами, в принципі, все. Це вся різниця. Тобто, як ви вже могли зрозуміти, різниця полягає лише в кількості та, можливо, в розподілі їх по системам. Наступна відмінність – це кількість та тип попередньо завантажених сімейств. Розглянемо цю відмінність також на прикладі всіх 3 наших моделей і почнемо з архітектурного проєкту. Так, з модельки на основі архітектурного шаблону. Давайте відразу подивимось, які в нас сімейства присутні. Розкриємо цей список. Тут у нас всі сімейства згруповані по категоріям. Так, давайте відразу звернемо увагу на такі сімейства, на таку категорію сімейств, як вікна. Так, у нас ця категорія присутня. Є деякі типи вікон і двері. Так, якщо ж ми відкриємо наступний, у нас буде механічний проєкт. Так, відкриємо знову наші сімейства, так, наш список розкриємо, то побачимо, що ніяких дверей
тут вже немає, вікон також. І якщо ми відкриємо вже останній наш проєкт без шаблону, то тут аналогічна ситуація. В третьому проєкті без шаблону тут взагалі присутні лише системні сімейства. Тому, в принципі, ось і вся різниця, що в залежності від типу шаблону в нас будуть присутні лише ті сімейства, які будуть відповідати призначенню шаблону. Якщо це архітектурний шаблон, відповідно буде більше сімейств, призначених для архітектури, такі як двері, вікна, якісь додаткові профілі, меблі і таке інше. Якщо ж це механічний шаблон, відповідно там в ньому будуть присутні сімейства фітингів, якогось механічного обладнання і таке інше. Ну і відповідно в проєкті без шаблону будуть присутні лише системні сімейства. Тепер, коли ми знаємо основну різницю між шаблонами проєктів, ми можемо з легкістю обрати саме той шаблон, який буде підходити для наших цілей якнайкраще. Наступним нашим кроком буде налаштування проєкту. Ми створимо два проєкти. Перший проєкт на основі архітектурного шаблону, а другий проєкт взагалі без шаблону. На проєкті з архітектурним шаблоном ми будемо взаємодіяти з уже створеними елементами. А проєкт без шаблону ми будемо використовувати для створення тих самих елементів, але вже повністю з нуля. Проєкт без шаблону буде підходити для навчальних цілей якнайкраще, адже ми з вами зможемо пройти всі ті кроки, які були зроблені за нас в стандартних шаблонах. Що ж, давайте повернемося до Revit та створимо наші проєкти. Перше, що ми налаштуємо, це одиниці вимірювання проєкту. Щоб їх налаштувати, треба відкрити вкладку Manage, на панельці Settings натиснути кнопочку Project Units. Дане вікно допоможе нам взаємодіяти з усіма одиницями проєкту. Вони згруповані по дисциплінам. Всі дисципліни ми можемо знайти, якщо натиснемо на цей випадаючий список. І для прикладу, давайте ми зараз з вами налаштуємо довжину, одиниці виміряння довжини. Зверніть, будь ласка, увагу в лівий нижній куток робочого простору. Ми бачимо тут масштаб виду. Зараз він відображається в імперській системі вимірювання, тобто використовуються дюйми та фути. Але ми зараз з вами змінимо їх на міліметри. Щоб це зробити, давайте відразу натиснемо на цю кнопочку, так, навпроти довжини. В даному вікні ми можемо з вами з легкістю змінити одиниці вимірювання на міліметри і натиснемо ОК. І тут натискаємо ОК. Як бачимо, масштаб виду змінився. Відповідно, вже всі масштаби відображаються в міліметрах. Так само ми можемо змінити і інші одиниці вимірювання. А тепер перейдемо безпосередньо до налаштування та створення осей та рівнів. Чому до них? Тому що осі та рівні є основою будь-якого проєкту. А якщо говорити за моделювання в програмі Revit, то більшість елементів прив'язується не тільки до рівнів, а ще й до осей. Але про це ми ще з вами поговоримо. Почнемо наше знайомство з рівнів. Рівні будуть відображатися у нас на 3D-видах, розрізах чи фасадах. Тому давайте відкриємо архітектурну модель і відкриємо один із рівнів. Немає різниці який. Відкриваємо. Як ми бачимо, вже в нас є декілька рівнів. Це рівень першого поверху та другого. Почнемо давайте з додавання нових рівнів. Можна це зробити наступним чином. Можна скопіювати рівень. Давайте ми один рівень оберемо. На вкладочці Modify натискаємо Copy і копіюємо рівень. Давайте оберемо також 10 фіт. Так, і ось у нас створився новий рівень. Також ми можемо створити новий рівень вручну. Переходимо на вкладочку Архітектура. Ось вона. Так. І на панельці Datum у нас є рівень наш. Level. Натискаємо. І давайте так створимо його якось так. От у нас є новий рівень. Уявимо собі, що нам треба відредагувати висотну відмітку. Так? Як ми це можемо зробити? Досить просто. Найпростіший варіант обрати цей рівень, так, і натиснути на нашу відмітку висоти. Так? Давайте ми оберемо 30.
Окей, або ж давайте виберемо 35. Як бачимо, все змінюється. Наступний варіант можна просто обрати рівень і за допомогою тимчасових розмірів відредагувати відстань від попереднього рівня. Так, 10. Так. Або ж ми можемо взяти та перемістити його за допомогою функції move. Перемістити на ту висоту, яку нам треба. Так, з цим, в принципі, я думаю, зрозуміло. Наступне, що ми розглянемо, це прив'язка рівнів між собою. Якщо ми, для прикладу, беремо рівень 2, так, ми бачимо, що в нас тут є якісь замочки зліва-справа, і є у нас ще такий символ 3D. Давайте познайомимось спочатку з цими замочками. Що ці замочки роблять? Вони зв'язують рівні між собою. Тобто, якщо я переміщую один рівень вправо чи вліво, відповідно, всі інші будуть переміщатися з ним. Давайте наш цей 4-й рівень зафіксуємо по лівій стороні. От, якщо ми його перемістили, він автоматично фіксується. Тому зараз, якщо я буду редагувати довжину цих рівнів, так, вліво буду їх переміщати. Відповідно, і наш 4-й рівень також буде переміщатися. Якщо ж, давайте так зробимо тут із правим. Так. Якщо ж, для прикладу, я хочу, щоб 4-й рівень починався десь там зсередини. Якщо в нас там будуть осі, так, буде якась певна архітектура, і що у нас цей 4-й рівень буде трошки зміщений, так, то мені достатньо обрати 4-й рівень, прибрати замочок і перемістити його туди, куди нам треба. Так, з тим, я думаю, також зрозуміло. Так, що у нас цей за символ 3D? Якщо давайте ми відкриємо ще, мабуть, один із наших фасадів. Так? От, або ж давайте відкриємо навіть. Ні. Оцей. Так, і тепер я на північному фасаді, так, поставлю тут, переключусь на 2D і переміщу його кудись сюди. Якщо я відкрию південний, я побачу, що 4-й рівень залишився на тому місці, де він зараз є. Тобто цей символ 3D-2D переключає відображення елементів. Якщо ми включаємо 3D, ці елементи будуть змінюватися на всіх рівнях. Це працює і з осями, і з рівнями. Якщо ж я перемикаю символ на 2D, то, відповідно, всі зміни, які я тут виконав, тобто, якщо я його там здвинув вліво-вправо, то, відповідно, ці зміни будуть відображатися лише на одному з видів. Якщо ж я зміню геометрію, тобто, якщо я зміню прив'язку, так, давайте я зроблю тут висоту 20, якщо я тут його також поміряю. От, відповідно, в нас 20 висота над попереднім рівнем змінилась. Тому ще раз зроблю акцент на тому, що ці зміни впливають лише на довжину рівня, на яку він буде у нас відображатись. Так, з цим, я думаю, зрозуміло. Елемент, який ми ще з вами не розглянули, це у нас оцей квадратик. Так, це у нас галочка, яка відповідає за відображення назви та висотної відмітки рівня з лівої сторони. Так. От. Якщо ж нам, для прикладу, не треба щось, ми просто з якоїсь сторони не треба, щоб воно відображалось, ми просто на галочку натискаємо і прибираємо. Так, і що в нас іще? Так, з цим, я думаю, у нас зрозуміло. Наступне, що ми з вами розглянемо, це перейменування рівнів. Для прикладу, я хочу перейменувати наш 4-й рівень на рівень якийсь там 6. Так, у нас буде, якщо ми перейменовуємо рівні, в нас Revit буде запитувати, чи хочемо ми перейменувати вид, який був створений на основі цього рівня. Коли ми додаємо нові рівні, Revit автоматично створює флорплани відповідні до цього рівня. Давайте з вами зараз натиснемо Yes, перейменуємо цей вид. Як ми бачимо, у нас тут перейменувалися ці види. Давайте ще створимо новий рівень. Отак от 7. Як бачимо, все, новий рівень у нас створений. І він, відповідно, бере свою назву від попередньо створеного.
Так, якщо ж я зараз його перейменую на level roof, так, на дах. Відповідно, в мене знову буде повідомлення, але я не хочу цей раз перейменувати. Я хочу, щоб він називався, щоб види називались level 7. Тому я натискаю No. І все. Рівень у нас перейменувався, а види ні. Звертаю також увагу на те, що види будуть створюватися лише в тому випадку, якщо ми будемо створювати рівні власноруч, а не копіювати. Тобто, якщо я зараз скопіюю level 8, так, рівень 8, як бачимо, вид не створився. Так, з рівнями, я думаю, все. Переходимо до осей. Осі у нас створюються лише на плані, тому, відповідно, переходимо на наш план. Так. Щоб створити вісь, переходимо на вкладочку Архітектура, Датум і натискаємо Grid. Так, давайте ми їх створимо власноруч декілька. Так, для прикладу. Так, ось у нас цифрові осі вже є. Давайте ми тепер їх також можемо скопіювати. Скопіюємо декілька. Тобто принцип роботи схожий на створення та редагування рівнів. Також їх можемо копіювати, переміщати, змінювати відстань між ними за допомогою тимчасових розмірів. Також, якщо ми захочемо додати відображення номеру осі, номеру вісі зверху, ми можемо натиснути на цей квадратик. Так. От. Також ми бачимо вже знайомі нам замочки, так, які відповідають за прив'язку осей між собою. Так, і давайте ще створимо наші буквені осі. Щоб створити буквені осі, ми задаємо нашу літеру. І давайте ми їх скопіюємо, просто так буде легше. Так, щоб скопіювати декілька елементів підряд, ми можемо натиснути тут галочку Multiple і поставити галочку Constraint, тобто вони будуть йти в нас під 90 градусів. Тобто я їх не, якщо я цю галочку приберу, тобто в мене не буде такого зміщення по осі X. Так, зафіксуємо і розмістимо. Так. Після того, як ми створили наші осі, давайте подивимося, як вони взагалі відображаються на інших планах. Давайте відкриємо наш другий поверх, 6, 7. Як бачимо, осі автоматично відображаються на всіх планах. Давайте це відразу закриємо. І давайте відкриємо наш північний фасад. Так, на північному фасаді в нас відображаються цифрові осі. І давайте для прикладу зараз перемістимо наші осі, так, до рівня між другим та третім поверхом. Відповідно, якщо я зараз відкрию третій поверх, а в нас на третій поверх немає виду, давайте ми його відразу створимо. Floor plan, level 3, окей. От, я відкрив план третього поверху. Як я бачу, цифрові осі не відображаються. Чому так сталося? А тому, що я їх відредагував відповідно до того, що в нас на третьому поверсі вони не проходять через третій поверх. Це така специфіка осей та рівнів. Вони також являються свого роду як елементами. Відповідно, звертайте на це увагу. Якщо вам, для прикладу, не треба, щоб третя вісь відображалась на третьому поверсі, я її відкріплю, так, переміщу на рівень між другим та третім поверхом. Тобто на другому поверсі у нас будуть відображатися осі 1, 2, 3, 4, 5, а на третьому всі, окрім трійки. Давайте це перевіримо. Відкриємо другий поверх, так, план другого поверху. Так, всі осі є. Якщо ми відкриємо третій, відповідно, третій немає. Те ж саме можна робити і з буквеними осями. Давайте відкриємо якийсь фасад. Так, і я це. Так, все ми відкріпимо. Давайте відкріпимо декілька. Відкріпляю, переміщаю, відкріпляю, переміщаю. Так. Відповідно, у нас на другому поверсі будуть всі осі, так? А на третьому вже С та Д
не буде відображатися. Так, другий поверх. Всі осі є, всі присутні, а на третьому немає. Я думаю, на цьому прикладі вам стало зрозуміло, як можна взаємодіяти з осями та рівнями, як їх редагувати, як вони будуть відображатися на тому чи іншому виді. Що ж, ми вже з вами зрозуміли, як взаємодіяти з уже існуючими та саме головне, вже налаштованими рівнями та осями. Давайте тепер перейдемо до моделі, яка була створена без шаблону, та спробуємо там створити та налаштувати осі та рівні. Відкриваємо нашу модель без шаблону. Давайте всі зайві види позакриваємо. Почнемо з рівнів. Рівні в нас, як я вже казав, відображаються на фасадах, розрізах та 3D-виді. Але так як в нас немає ані розрізу, ані фасаду, ані 3D-виду, давайте почнемо зі створення розрізу. Щоб створити розріз, натискаємо на цю кнопочку Section, малюємо в довільному місці розріз і давайте до нього перейдемо. Можна до нього перейти за допомогою Project Browser, так, просто відкрити цей вид. Або ж, якщо ми на плані натиснемо на розріз і правою кнопочкою відкриємо контекстне меню і натиснемо на Go to View. Так, вид ми відкрили. Давайте відразу вимкнемо зайві елементи, натиснемо на декілька галочок. Так, добренько. На що ми перше звертаємо увагу? Це те, що в нас вже присутній тут рівень першого поверху, level 1, так? Але ми бачимо, що немає позначень рівня. Тобто немає назви рівня, так, назва рівня та висотна відмітка не відображається. Давайте налаштуємо це. Щоб це налаштувати, у вікні властивостей натиснемо на кнопочку Edit Type. Але попередньо не забудьте обрати рівень. Натискаємо Edit Type. Відкриваються у нас властивості типу. З цими властивостями, я думаю, ви можете ознайомитись самостійно. Нас зараз цікавить поле символ. Якщо ми натиснемо на цей випадаючий список, ми побачимо, що цей список пустий. Тут немає жодних позначень. Тому їх нам треба завантажити. Як це зробити? Закриваємо це вікно, відкриваємо вкладку Insert і натискаємо Load Family. Зараз ми з вами завантажимо символ нашого рівня. Всі анотативні елементи, такі як рівні, фасади, знаходяться у нас в папочці Annotations. Так, і давайте тепер пошукаємо Level Head. Так, це те, що нам треба. Власне, я обрав з першого разу те, що нам треба. Нам треба Circle, щоб у нас був кружочок. Так, таке позначення, яке ми мали у нас в архітектурному шаблоні. Давайте до нього повернемось, хто, можливо, забув. Ось таке позначення. Так, відкриваємо Section, Load Family, Annotations і вибираємо Level Head Circle. І натискаємо Open. Так, тепер знову обираємо наш level. Натискаємо Edit Type, символ. І як ми бачимо, тут уже в нас з'явився один елемент, який ми можемо застосувати. Обираємо те, що нам треба, і натискаємо ОК. Добре. Таким чином, ми з вами змогли налаштувати, зробити базове налаштування рівня, тобто додати умовне позначення. Так, давайте його трошки збільшимо, цей рівень. Давайте також ще налаштуємо тип лінії. Edit Type. Таким чином ми ще познайомимося з декількома налаштуваннями. Так, товщину лінії ми можемо задати в полі Line Weight. Давайте щось там задамо. Колір змінимо на якийсь червоний. І тип лінії зробимо D-штрихову. Тиснемо ОК. Як ми бачимо, все змінилось. Щоб побачити реальне відображення товщини лінії, потрібно натиснути на оцю кнопочку Scene Lines. Як ми бачимо, товщина лінії змінилася. Якщо так приблизитися до нашого рівня і натиснути, і увімкнути або вимкнути функцію тонкі лінії, так називається ця кнопочка, то ми бачимо, що змінюється товщина нашої лінії. Добре,
З рівнем ми розібралися, тепер ми вміємо його налаштовувати, виконувати певні базові налаштування. Наступне, з чим ми попрацюємо, це у нас будуть осі. Давайте відразу відкриємо якийсь флор-план, план нашого першого поверху, і створимо осі. Ми вже знаємо, як їх створювати. Архітектура, панелька датум, grid. І малюємо наші осі. Так, як бачимо, вісь у нас також відображається без умовного позначення. Що ж, треба і на вісь додати умовне позначення. Точніше, не умовне позначення, а символ. Натискаємо Edit Type. Давайте відразу перевіримо, чи у нас тут щось є. Ні, нема нічого. Додаємо. Натискаємо. Переходимо на вкладочку Insert, Load Family. І вже в знайомій нам папці Annotations шукаємо Grid Head Circle. Ось те, що нам треба. Grid Circle і папочка Annotations. Натискаємо Open. Обираємо нашу вісь, Edit Type і обираємо Circle. Так, давайте також ще трошки розберемо ці параметри, ці налаштування, що в нас тут є. Товщина лінії, колір. Давайте колір також змінимо на червоний. Ще нас буде цікавити один параметр, це у нас Plan View Symbol. Тобто ми можемо в цих налаштуваннях обрати за замовчуванням, щоб символ вісі відображався і з одного кінця, і з іншого. Натискаємо ОК. Добре, так. І давайте трошки змінимо масштаб. 10, 20. Все. Ну, як ми вже знаємо, ми можемо скопіювати наші осі. Так, ну, взаємодіяти ми вже з ними вміємо. Що ж, з усіма рівнями все. Я думаю, тепер стало зрозуміло, як ми можемо створювати, налаштовувати осі навіть з нуля. Познайомилися ми з вами з деякими параметрами та налаштуваннями і можемо переходити до наступного пункту нашого відео. Після того, як ми з вами створили декілька простих елементів, у вас могло постати питання про координатну систему Revit. Насправді, питання координат доволі об'ємна і складна тема. Ми зараз з вами розглянемо її частково, а більш детальніше поговоримо в наступних відео. Перше, з чого ми сьогодні почнемо наше знайомство з системою координат, буде відображення символу координатної системи Revit. Будемо ми це робити в архітектурній моделі. У мене вона вже відкрита. І відкритий план першого поверху. Далі, у вікні властивостей, навпроти пункту Visibility Graphics Overrides, нам треба натиснути на кнопочку Edit. Відкриється вікно, де ми з вами зможемо налаштувати ту чи іншу категорію елементів, можемо налаштувати їх відображення, але поки що нам потрібна лише одна категорія, це категорія Site. Натискаємо на плюсик, так, щоб відкрився повний список елементів. І обираємо Internal Origin. Ставимо галочку навпроти цього пункту, щоб відобразити нашу початкову точку відліку. Натискаємо ОК. І ось наш Internal Origin відображається. Як ми бачимо, ми не можемо з нею взаємодіяти. Ми не можемо її обрати, перемістити. Вона зафіксована. Як ми вже всі зрозуміли, це точка, де координати x, y та z дорівнюють 0. Важливість положення початкової точки відліку ми розглянемо на етапі додавання та експортування моделей. А поки що, давайте з вами перемістимо наші осі таким чином, щоб на перетині осей А та 1 була наша початкова точка відліку. Як ми це зробимо? Ми просто виділимо всі елементи, так, всі наші осі, і на панелі Modify натиснемо на кнопочку Move, оберемо точку, за яку ми будемо переміщати наші елементи. Так, ось наш перетин. У нас тут відображається такий рожевенький хрестик. Натискаємо і переміщаємо до тих пір, доки в нас не загориться символ точки. Натискаємо. І таким чином ми перемістили наші елементи на початкову точку відліку. Наступне, про що ми поговоримо, це прив'язки. Якщо ви звертали увагу, то коли ми переміщали чи копіювали той чи інший елемент,
з'являлись такі рожеві маркери. Це наші символи прив'язки. Тому зараз ми з вами поговоримо, як їх налаштувати та як їх вимкнути, якщо вам вони не потрібні. Якщо нам потрібно налаштувати відображення тих чи інших прив'язок, ми можемо на вкладці Manage, на панельці Settings знайти кнопочку Snaps, натиснути на неї і відкриється вікно, в якому ми, власне, і можемо увімкнути або вимкнути всі прив'язки, налаштувати деякі з них, а також увімкнути або вимкнути конкретну з прив'язок. Я раджу вам ознайомитися з ними самостійно, адже їх налаштування не такі складні і доволі інтуїтивні. Наступний процес, який ми з вами розглянемо, це створення робочих видів. Якщо нам треба створити робочий вид, ми можемо зробити це за допомогою вкладки View та панелі Create. В цій панелі зібрані основні види, які ми можемо створити. Почнемо з першого. Це у нас 3D-вид. Кнопка 3D-виду також винесена за замовчування на панель швидкого доступу. Відповідно, якщо ми її натиснемо, ми створимо 3D-вид. Так він у нас відразу з'явиться в Project браузері. Наступний елемент – це у нас розріз. З розрізом ми вже працювали. Так, ми вже його створювали, щоб додати і відобразити рівні наші. Так. Наступне – це у нас callout. Callout ми використовуємо в тих випадках, якщо нам треба вирізати шматочок плану чи шматочок розрізу, так, і збільшити в цьому шматочку масштаб, показати якийсь вузол більш деталізовано, ми користуємося callout. Якщо ми його натиснемо, так, ми побачимо, що з'являється така рамочка, за допомогою якої ми обираємо той шматочок плану чи виду, який ми хочемо редагувати більш детально. Так, наступне в нас йдуть плани. Так, це в нас плани поверхів, плани стель, структурні елементи, плани зонування та частинки плану. Plan Region, що це таке? Це доволі такий, можливо, не досить явний інструмент. Він служить для того, щоб змінити рівень відображення елементів, рівень підрізки елементів. З тим ми ще попрацюємо, коли вже будемо працювати з елементами, тому що на прикладі осей буде показати це неможливо. Так, давайте тепер попрацюємо трошки з планами поверхів, створимо іще самостійно їх. Так, давайте натиснемо Floor Plan і бачимо вікно з налаштуваннями. Так, що ми тут бачимо? Якщо ми звернемо увагу на це поле, ми бачимо, що зараз у нас доступний ми можемо створити лише один флор-план для рівня 8. І в нас ще стоїть увімкнута тут галочка, цей пункт Do not duplicate existing views. Вона відповідає за те, що в даному полі будуть відображатися лише ті рівні, для яких ще не були створені види, створені плани поверхів. Як ви вже могли зрозуміти, кожен план поверху чи план стель прив'язується до конкретного рівня. Тому давайте зараз створимо для нашого 8-го рівня. Так, ось він створений. Так. А давайте також змоделюємо таку ситуацію, якщо я хочу створити ще один вид, так, для другого рівня, для другого поверху. Я натискаю Plan View, Floor Plan, відтискаю цей пункт, прибираю галочку, натискаю Level 2 і натискаю Create. Таким чином, в мене буде створений ще один вид для другого поверху, але вже з іншою назвою. Це доволі зручно, адже в робочому проєкті вам треба буде створювати декілька видів для одного і того самого рівня, тому майте на увазі. Наступне – це у нас фасади. Для їх створення, відповідно, у нас є такий символ, так, ми його розміщаємо, якщо ми хочемо створити фасад тієї чи іншої сторони. За замовчуванням, коли в нас немає елементів, він відразу розміщується в такому положенні, але якщо ми, для прикладу, зараз намалюємо якісь стіни, так, і знову натиснемо View, Elevation, ми бачимо, що
символ фасаду автоматично підлаштовується під форму будівлі. Так, натискаємо і ми бачимо, що у нас тут ось створюються наші фасади. Так, і у нас залишився ще Drafting View. Якщо попередні всі види взаємодіяли з 3D-елементами, тобто вони взаємодіяли з усіма елементами в моделі, вони будуть відображати всі елементи. Так, якщо ми, для прикладу, відкриємо цей фасад, ми побачимо, що тут відображаються елементи, ті, які ми розмістили на плані. То Drafting View буде працювати лише з 2D-елементи. Тобто, якщо ми відкриємо цей вид, ми вже не можемо розміщувати тут якісь об'ємні елементи. Так? Тобто всі ці функції тут вже недоступні. Вони не активні. Але ми можемо працювати з 2D-елементами. Тобто, якщо нам треба зробити якийсь типовий вузол, або якісь типові позначення, або щось іще, то ми можемо скористатися цим Drafting View. Тобто, як бачимо, тут є лише 2D-елементи. Так, повертаємося. І що в нас тут ще залишилось? Це у нас легенди. Давайте так, легенди специфікації. З ними ми ще попрацюємо. Давайте більш детально розглянемо функцію дублювання видів. Це доволі корисна функція, і досить часто ви будете користуватися нею, якщо нам, для прикладу, треба буде задублювати вже створений вид. Так, його можна дублювати або ж за допомогою цієї кнопочки, але краще за все робити це через Project Browser і через контекстне меню. Тобто, давайте ми, так, левел перший у нас активний, ми хочемо його задублювати. Я натискаю праву кнопку, відкривається контекстне меню. Duplicate View у нас є такий пункт, і в нас є 3 пункти на вибір. Є звичайне дублювання, дублювання з деталізацією і дублювання з залежністю. Тобто ми будемо створювати залежні види. Якщо ми просто задублюємо види, то відповідно тут просто задублюємо. Наступне, давайте ми зараз так трошки це все позакриваємо, щоб нам не заважало. Давайте ще на перший поверх. Давайте це поки що видалимо і це видалимо. Щоб видалити вид, достатньо натиснути кнопочку Delete або ж через контекстне меню. Давайте на цьому першому поверсі додамо ще декілька розмірів, для прикладу. Так буде трошки наглядніше. На вкладочці Annotate у нас є панелька з розмірами, і ми додамо наші розміри. Так, от ми їх проставимо. І ще трошки проставимо. Так, і ще давайте щось тут намалюємо. От якось так. Так, давайте здублюємо перший поверх, вид першого поверху, звичайне дублювання. Так. Як ми бачимо, перенеслась відповідно налаштування всі, окрім розмірів. Розміри не перенеслись, не задублювались. Так, відкриваємо знову наш попередній вид. Так, наступний пункт, який ми розглянемо, це у нас дублювання з деталізацією. Якщо ми оберемо цей пункт, відповідно ми бачимо, що і розміри в нас перенеслись. Так, і у нас залишився третій пункт, це у нас Duplicate as Dependent. Тобто ми створюємо ще один вид, який буде прив'язаний до батьківського виду. Тобто в нас є вид головний і другорядний. Вид головний – це, відповідно, наш level 1, а level 1 dependent, відповідно, він у нас другорядний, він залежить від першого виду. Так. Тобто, якщо я, наприклад, зараз ці всі розміри видалю, відповідно, і на залежному виді вони видаляться. Якщо я на залежному виді додам розміри, так, то і на цьому виді також вони з'являться. Якщо я зміню масштаб, там 3/8 якийсь поставимось, відповідно на цьому виді також масштаб зміниться. Якщо я зміню рівень деталізації, зміню відображення графіки, відповідно і тут все це зміниться.
Тобто ми створимо залежні види. Після створення видів настав час поговорити про організацію Project браузера. В реальному проєкті робочих видів можуть бути десятки, а то і сотні, і потрібно вміти їх правильно сортувати та групувати. Цим ми зараз з вами і займемось. Перш за все, давайте зараз поглянемо на наш Project браузер. Як ми бачимо, зараз всі види сортуються та групуються за певним правилом. Щоб подивитися, що це за правило, так, і, можливо, налаштувати його так, як нам треба, нам достатньо натиснути правою кнопочкою по Views, по найвищому пункту в Project браузері. Так? Натиснути на Browser Organization і відкриється у нас таке вікно. Тут ми можемо побачити шаблони, які вже налаштовані попередньо, стандартні наші шаблони. Так? А також ми можемо ще налаштувати відображення листів та специфікацій. Але поки що будемо працювати лише з видами. Для прикладу, давайте застосуємо шаблон для організації, для сортування та групування видів по дисциплінам. Натискаємо Apply. І як ми бачимо, види наші вже згрупувались. Давайте натиснемо ще ОК. І подивимося, що всі наші види, так, вони вже згруповані по дисципліні. До речі, за дисципліну, якщо нам треба налаштувати на вид певну дисципліну, тобто дисципліна відповідає за графічне відображення тих чи інших елементів. Для прикладу, от у нас зараз активний вид з назвою Level 1, і тут дисципліна в нас застосована архітектура. Якщо ми змінимо на електрику, так як ми бачимо, тут деякі елементи зникли, стіни в нас, для прикладу, зробилися такі сіренькі, і, відповідно, в Project браузері цей вид вже відображається під дисципліною електрика. З цим, я думаю, зрозуміло. Давайте тепер налаштуємо власний шаблон, натиснемо New, напишемо щось для назви, для прикладу, тест якийсь, так? І відкривається в нас вікно налаштування. Перша вкладочка – це в нас фільтрація. З фільтрацією поки що працювати не будемо, переходимо відразу до групування та сортування. Так, будемо ми групувати за певними параметрами. Так, для початку оберемо назву параметру, за яким ми будемо групувати. Будемо групувати за рівнем деталізації, Detail Level. Це, власне, ось перший символ від нашого масштабу. Друге, за чим ми будемо групувати, це в нас Family and Type. Family and Type – це тип виду. Тобто, чи це структурний план, чи це план поверху, чи це план стелі. Таким чином. Так. Натискаємо ОК, ставимо тут галочку напроти тесту і натискаємо ОК. Як бачимо, всі наші види перезібрались, згрупувались та сортувались. Так, давайте наш активний вид, ось він Level 1, змінимо тут рівень деталізації. Зараз він у нас, це у нас floor-plan, так ось він наш жирненький відображається. Зараз він у нас з низьким рівнем деталізації. Якщо ми змінимо на середній, відповідно він буде відображатися вже в категорії з середнім рівнем деталізації і, відповідно, на високий – високий. Ну, власне, це всі налаштування, які ми зараз з вами будемо розглядати. Я думаю, тепер стало зрозуміло, як можна організувати роботу в Project браузері, як згрупувати види та як все це налаштувати. На цьому все. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Підписуйтесь, щоб не пропустити нових уроків, залишайте ваші коментарі, діліться з нами вашими думками та ідеями щодо наступних відео. Адже наша мета – бути успішними не тільки в професійному середовищі, а ще й наповнювати якісним контентом україномовний YouTube. Всім дякую, ще зустрінемось!